Господь з вами. Читання святого Євангелія від Іоанна. Слава Тобі, Господні. Того часу Іоанн стояв з двома своїми учнями, побачивши Ісуса, який йшов, Він промовив Ось агнець Божий. І коли Він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: Що ви шукаєте? Вони ж сказали йому Равві, що в перекладі означає вчитель, де ти перебуваєш? Він каже їм Ходіть і подивитися. Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня, було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукував свого брата Симона та й каже йому: Ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос, і Він привів Його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа, що в перекладі означає Петро. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі. Буває, що в нашому житті є якісь події, є якісь зустрічі, які по-особливому, можна сказати так, закарбовуються, запам'ятовуються в нас, залишають якийсь такий слід, і можемо інколи повертатися до них, пригадувати. Це можуть бути або якісь позитивні, але Часом, може, і важкі якісь події, але буває, що ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, якого року це відбулося, чи може, навіть якого дня, чи пору дня. Це означає, що, що ця подія мала якесь велике значення для нас, що ми якось по-особливому її, її пережили. І сьогодні євангелист Йоанн <кій> говорить нам про те, що. Апостоли, майбутні апостоли, які, яких зустрів Ісус Андрій, брат Симона Петра. Андрій говорить нам євангелист, що зустрів його близько 10-ї години. Це така може деталь маленька, так? деталь в Євангелії. Але яка говорить, наскільки якби, ця подія, ця зустріч з Ісусом, вона йому запам'яталася, що він пам'ятав навіть, можливо, вже багато років після того пам'ятав навіть точну годину, коли це відбулося. Це було тоді теж, як Євангелист нам розповідає, вони зустріли його завдяки тому, що Йоанн Хреститель вказав на Ісуса, каже: Ось агнець Божий. І два учні, які, які почули ці слова, пішли за Ісусом. І коли вони йшли так за Ним, Ісус розвертається і каже до них, що ви шукаєте? Що ви шукаєте? І тоді вони, вони питають Ісуса Раві, де ти перебуваєш? Це не було лише питання про те, де Він живе, але це було немовби питання теж про те, ким він є, чим він якби наповнюється, наповнює своє життя. Тому, щоб зрозуміти Ісуса, вони хотіли якби, знайти відповідь, де Він перебуває, де Він живе, як Він живе. І тоді Ісус, якби не говорить їм там, чи в цьому місці, чи в іншому, але каже, ідіть подивіться, ідіть і подивіться. І тоді цих двох учнів ідуть за Ісусом і каже нам, Євангелист, вони залишилися в нього того дня. Це було близько. 10 години. Це було щось особливе для апостола Андрія ця зустріч з Ісусом. Від неї все почалося. Від неї, можна би сказати, в певному сенсі почалася пригода з Ісусом, життя як учня, як послідовника. Але спершу, перш ніж бути місіонером, апостолом. Перш ніж бути тим, якого Ісус вислав в світ, якого Ісус вислав, щоб Він проповідував Євангелію, спочатку Він мав бути з ним, бути з Ісусом. Спочатку Він, як одній з, з Євангелій читаємо, що апостоли були з ним, і потім Він їх висилав на проповідування Євангелію. Тобто перша справа, перше покликання учня. Ісуса, апостола, це було бути з Ісусом, зустрічатися якби з Ісусом. І ця зустріч була дуже особлива, була виняткова. Настільки, що, є, що апостол Андрій навіть запам'ятав годину, коли вона відбулася. Що було особливого в цій зустрічі? Не знаємо до кінця, чим його якось так Ісус, можна сказати, Доторкнув, чи що, що сталося особливого, що він так пережив. Думаю, що тим, що було може, таким особливим, це те, що, що Ісус в цій зустрічі якби, всю свою увагу якби, зосередив на, на учневі, на, на Андрію, на цьому другому учневі. Якби він підкреслив цю, цю їх особливу винятковість. Щось, чим, чим їх притягнув, якби, до того, щоб вони йшли за ним. В певному сенсі можна сказати, що це не була лише така звичайна зустріч, але вона насправді була така якісна, якісна зустріч. Зустріч, в якій, в якій Ісус повністю якби, свою увагу, свою, свою турботу зосереджує власне в цьому моменті на, на цих апостолах. І ця зустріч якби, дає їм сили, допомагає їм слідувати за Ісусом. Брата і сестри, напевно, це те, до чого нас теж Господь запрошує, до того, щоб ми в нашому житті дбали про таку якісну зустріч з Богом, якісну зустріч. Не лише кількісну, хоча також це, не, це також має значення, скільки часу ми, ми перебуваємо з Богом, скільки часу даємо Богу на молитві. Але щоб також і ми дбали про ту якісну зустріч, щоб ми вміли зосередитися в цьому часі, якби на ньому, чи це переживаючи Євхаристію, чи, чи це переживаючи нашу особисту молитву. щоб ми вміли, власне, зосередитися на Богові. Так як Він, можна сказати, в певному сенсі, хоча в своїх думках, як Бог, він якби оточує. Чи огортає весь Всесвіт. Але будучи теж Богом, він здатний, можна сказати, на цій зустрічі, коли я перебуваю з ним, він здатний якби, цілковито зосередитися в певному сенсі лише на мені, якби віддати, дати своє життя самого себе, свою цілковиту любов мені, мені, конкретно мені, який. Який стою перед ним. До цієї якісної теж зустрічі Бог запрошує і нас до цієї також якісної зустрічі і не лише з Богом, але і з іншими людьми, тому що, власне, зустріч є такою основою будування, будування сімей, будування суспільства, будування якихось спільнот в суспільстві. Це, можливо, там, де є дійсно зустріч, де є це розуміння, де є ця увага. Цього хочемо теж вчитися, і цього нас хоче Господь вчити, щоб ми дійсно вміли, так як Він цілковито зосереджує на нас свою любов, свою турботу, щоб ми також і в нашому житті дбали про цю добру зустріч з Богом, і також добру зустріч. І з тими, котрих Бог дає нам в нашому щоденному житті. Амінь.